Традиційна весняна проблема. Сніг зійшов, а з ним і асфальт. Лише в столиці на ремонт доріг потрібен 81 мільйон гривень, підрахували в Укравтодорі. На київський бюджет шляховики навіть не сподіваються, грошей немає. Як же планують впоратися із дірками на дорогах, дізнавалася Олена Мітясова. Весна прийшла, доріг немає. Практично у всіх районах столиці рівні ділянки на магістралях нині рідкість, скаржиться водій Євген. І пропонує стан дорожнього покриття оцінити особисто. Фактично ніяк. От можна навіть бачити по самому покриттю, по якому ми їдемо. Чим віддаляємося ми більше від центру міста, тим, відповідно, дороги в какой-то степени ухудшаються. Автомобілістам нічого не залишається, як маневрувати між вибоїнами. Якщо основними столичними автошляхами проїхати ще якось можна, то на другорядних справжнє лихо. Яма на ямі і дорога швидше нагадує смугу перешкод. Щоб відремонтувати дороги після зими, в Укравтодорі підрахували, потрібно 81 мільйон гривень. От тільки в міськбюджеті таких коштів поки що немає. Тому першочергово, кажуть шляховики, лататимуть аварійно-небезпечні ділянки. На превеликий жаль, ми будемо працювати на маленьких вуличках, де стан дорожнього покриття вже зруйнований більше, ніж 80%. У пріоритеті на поточний ремонт залишаються головні магістралі Києва – проспект Перемоги, Поштова площа, центр міста. Їх обіцяють лагодити за надходженням коштів. Проспект Перемоги. В плані тільки 50 мільйонів, хоча це потребує значно більше коштів. Не в повному обсязі будуть виконані роботи по Поштовій площі, тому що теж фінансування майже відсутнє. І після активного початку робіт на Подільсько-Воскресенському мостовому переході роботи теж призупиняються, тому що фінансування відсутнє. Поки чиновники чекають на кошти, на шиномонтажах починається гаряча пора. В першу чергу страждають колеса, диски, ну також ходовая. Колеса лопаються, якщо літають диски, гнуться, резина. Буває, що там можна відновити, бувають такі порізи, які відновити не можна. Та пік ажіотажу ще попереду, кажуть тут, з потеплінням машин на дорогах побільше, а значить ями поглибшають. Утім, в Укравтодорі запевняють, латковий ремонт почнуть ось-ось. За два тижні проведуть тендери на виконання робіт і одразу стануть до роботи. Олена Мітясова, Максим Соколик, телеканал «Інтер».